Вітаю вас на годиннику 13. Час новин. У студії працює Ірина Філенко. У Черкасах загиблих на Майдані учасників Революції Гідності вшанували покладенням квітів до пам'ятника борцям за волю України. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся молебень. Заходи розпочалися о 10-й годині. Це дуже серйозні події, дуже важкі події для нашої країни, історичні події. І кожен із нас цей день повинен згадати і не можу. Цей день у пам'ять Небесної Сотні. Я прийшов, щоб пам'ятати загиблих на Майдані. Бувало, в 2 години ночі встаю, включаю телевізор і дивлюся, чи не побивало дітей. Я всі за дітей молюся, бо вони нам роблять, щоб ми краще трохи жили. В цей день ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Але обов'язок нас, християн, в цей день прийти до храму, помолитися за них. Але ми повинні пам'ятати, що не лише в цей день треба вшановувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Їхню пам'ять треба берегти своїми вчинками по совісті і по заповіді Господній. 20 лютого в Україні – День Героїв Небесної Сотні. Цього дня 2014 року під час Євророволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників. Всього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. У тому, що герої Небесної Сотні полягли недаремно, переконана дружина одного із них – черкащанка Наталія Чернець. Її чоловік, 36-річний Віктор, разом з іншими односельцями взимку 2014 року облаштував блокпост на трасі Одеса-Київ, аби провокатори та спецпризначенці не дісталися столиці. Мріяв поїхати на Майдан, додає пані Наталія. Але увечері 19 лютого на дорозі державного значення його насмерть збила автівка. Тут ми на весіллі у його племінниці Іри. Це наша донька старша Ліля. От. Бачите, який він був веселий завжди, ніколи не падав духом. Фотокартки з сімейних свят та подорожей Наталія Чернець переглядає час від часу. Відтоді, як її чоловік Віктор загинув, минуло 5 років. Ну, воно не віриться. Воно не віриться, що його немає. Він завжди живий. Він завжди живий, він часто сниться, він гордиться нами, що ми не опустилися на коліно. Тому що, знаєте, як же остатися дружині з 2 дітьми? Остатися дуже важко. Віктор – батько 2 донечок, працював і жив у селі Подібна. Коли пішов допомагати на блокпост, молодші Віталіні було 9. Цілими днями ми виглядали під вікно, а саме тоді, коли пішов наш тато, ми навіть не могли відійти від нього, нам було дуже тривожно на душі, ми хотіли подивитися, що з ним. Після того, як один раз чоловік не взяв слухавку, каже Наталія, зрозуміла, щось трапилося. Ішов чоловік моєї сестри, обняв мене і каже, все, нема вже. Кажу, як нема? Каже, немає. Він, каже, кидав борони. От, і каже, він їх розтягував, і ця машина полетіла не на ворони, а пішла на обочину, де він був. Посмертно чоловіку присвоїли звання Героя України. Нині його ім'я серед героїв Небесної Сотні. Я вважаю, що він у мене герой, тому що не злякався, не побоявся і намагався зупинити їх. Але дуже жалкую, що саме так закінчилось. І зараз я, на жаль, без тата і не можу отримати цієї батьківської ласки. Тепер поблизу місця, де був пункт пропуску, стоїть пам'ятник Віктору. Він щодня зустрічає гостей і мешканців селища. Ми надіємося, що в нашій країні буде краще. Ми надіємося не для того, так багато людей вийшло тоді на Майдан, на цей пост, що воно все буде даремно. Я думаю, що ми йдемо до кращого.
У 2014-му під час подій на Майдані загинуло 7 черкащан з різних районів області, розповідає історик Віталій Масненко. Все-таки ці жертви і втрати вони не були даремні, оскільки ми маємо зараз іншу ситуацію. Можливо, не таку, яку ми хотіли б тоді бачили, так, але те, що ми зараз маємо, це інше суспільство. Інша країна, коли от прості селяни, наші трудівники, вони робили такі своєрідні блокпости на дорогах, зупиняли рух тих же самих тітушок або внутрішніх військ, які їхали на Київ, щоб придушувати Майдан. І це, як на мене, справило дуже великий внесок в загальну перемогу Майдану. Під Уманю, під Маньківкою, під Тальним, Звенигородкою, Гекурсонем зупиняли ось цей транспорт, повертали назад. Але, що важливо, це робилося, очевидно, з власним таким покликом душі. Ольга Котляр, Сергій Єфімов, Томас Горозія. Новини. Євромайдан у Черкасах, за даними Українського інституту національної пам'яті, тривав 3 місяці – з 22 листопада 2013 року до 25 лютого 2014 року. Як все було, розкаже Ольга Гуржій. Перший мітинг Євромайдану у Черкасах відбувся 22 листопада 2013 року. За кілька днів на міській соборній площі організували народне віче, розповідає його співорганізатор Сергій Гончар. Каже, тут черкасці збиралися щодня ввечері протягом 3 місяців. Весь Майдан сприймається як один сплошний кошмар. Фактично в день ми проводили заходи тут, готувались до вечора. Ввечері майже щодня ми виходили сюди на площу, спілкувалися з людьми, підтримували дух, координувались, а на ніч їхали в Київ на Майдан, тому що в Києві найменше було людей вночі, особливо взимку. І наша команда чергувала вночі в Києві. 2 грудня вулицями Черкас пройшла колона із 600 студентів. Упродовж місяця у Черкасах скликали акції протесту. Їх люди продовжили і на початку 2014-го. 23 січня у Черкасах на Соборній площі відбувся попереджувальний страйк. О 19-й він переріс у штурм будівлі обласної адміністрації. Мітингувальники захопили 2 перші поверхи будівлі. Поліція заарештувала 58 осіб. Тут була бійня під обласною радою, і беркутівці розгонили всіх і били. От. І був мій син отам, на дамбі, коли із середини міста Черкаси абсолютно неочікувано напав харківський беркут на наших хлопців, які стояли на дамбі. І почалася стрілянина, і були перші поранені. Я розуміла, що реально починається війна. 24 січня люди пікетували обласне управління внутрішніх справ та прокуратуру. Наступного дня до Черкас приїхав підрозділ Луганського «Беркута». Переживши ось отой Майдан на Театральній площі, коли ми хотіли розгорнути палатки і протестувати проти регіоналівської влади, проти їхнього безчинства, бо вони не дозволяли, завозячи своїх тітушок, абсолютно висловлювати свою думку. Вночі 27 січня до Черкас приїхали антимайданівці. Відбувся 2-й штурм обласної адміністрації. Затримали 32 людини. Штурм адміністрації. Це було, ну, дійсно важко. Важко було, коли під мостом, ну, це вже остання частина Майдану, коли стримували беркут, який їхав на Київ, і вони тут відстрілювались. 19 лютого в обласному центрі відбулося 2 мітинги та пікет поліції. Завершився Черкаський Євромайдан 25 лютого, коли голова обласної адміністрації Сергій Тулуб написав заяву про звільнення. Ольга Гуржій, новини. На цьому у мене вся інформація. Більше дивіться у випуску о 15:00.